2026 року розставив крапки над «і» в багатьох ключових питаннях, які визначатимуть наше майбутнє. Цього тижня ми підтвердили свій стратегічний курс на Європу на саміті «Україна-ЄС». Було оголошено про завершення переговорів про асоціацію. Європейські високопосадовці назвали це великим кроком уперед, але з подальшим рухом вони не поспішають. Очікуваний документ буде парафований на початку нового року. Це суто технічна процедура погодження тексту угоди про асоціацію. А от її підписання відкладене на невизначений термін. Європейці напряму пов'язують його із парламентськими виборами в Україні. Хочуть подивитися, чи будуть вони демократичними та прозорими. І чи братиме у них участь лідер Кабют. Втім, цього ж таки тижня апеляційний суд столиці підтвердив 7-річний вирок Юлії Тимошенко. Що далі? Своє бачення ситуації президент Янукович виклав на великій підсумковій прес-конференції. Про всі ключові події тижня Олександр Візгін. На них так чекали, і вони приїхали. Лідери Євросоюзу прилетіли до Києва, і саміт, навколо якого було чимало інтриг, відбувся на найвищому рівні. Зустріч трьох президентів у вузькому колі, розрахована на півгодини, розтяглася на понад 2,5. Тож пленарну частину саміту лідери України та ЄС обмежили лише вступними словами і одразу ж вийшли до преси. Аби заявити, переговори про асоціацію завершені. Ми завершили політичні обговорення щодо угоди про асоціацію. Коли всі технічні деталі будуть готові, ми можемо парафувати угоду. Наступні процедури – підписання та ратифікація. Як і прогнозували експерти, Євросоюз не погодився включити в текст угоди пункт про перспективу членства України в ЄС. Водночас не заперечив проти односторонньої заяви Києва про його європейські прагнення. Україна розуміє, що Європейський Союз сьогодні переживає непрості часи. Одним з наслідків чого є підвищена чутливість до перспективи його подальшого розширення. Водночас я переконаний, що проєкт об'єднаної Європи не буде завершальним, поки за її межами перебуватимуть такі великі європейські країни і народи, як український народ. Парафувати угоду можуть вже у лютому. Коли ж відбудеться підписання і ратифікація документу парламентами країн ЄС, прогнозувати ніхто не береться. Адже в Брюсселі це ставлять залежність від стану демократії в Україні. Зокрема, й долі Юлії Тимошенко. Саме політичні події в Україні визначатимуть швидкість наступних кроків. Я передав президенту Януковичу наше занепокоєння стосовно випадків, які вважаються вибірковим застосуванням правосуддя щодо членів попередньої адміністрації, особливо пані Тимошенко. Долю екс-прем'єра перед Новим роком вирішував апеляційний суд і залишив в силі 7-річний вирок для Юлії Тимошенко. Апеляція засудженої Тимошенко та захисника Плохотнюка на вирок Печерського районного суду залишені без задоволення, а вирок Печерського районного суду без змін. Ані колишній прем'єр, ані її захисники на фінальне засідання не з'явилися. Кажуть, не бачили сенсу брати участь у фарсі. Не збираються вони поки що й подавати касацію, а напряму йтимуть до Європейського суду з прав людини. Тим часом Юлія Тимошенко написала чергового листа з СІЗО, в якому подякувала всім за підтримку і закликала опозиційні сили до єднання. Про похід на вибори однією опозиційною колоною поки що не йдеться. Хоча певні перегрупування вже відбулися. Фронт змін Арсенія Яценюка об'єднався з партією Вячеслава Кириленка «За Україну». А соратниця Тимошенко Наталя Королевська вийшла з батьківщини і очолила Українську соціал-демократичну партію, що теж входить до БЮТу. За словами самої Королевської, це не розкол, а навпаки – зміцнення блоку. Першочергова ж мета – свобода спільного лідера. Я считаю, что наша главная цель и наша главная задача сегодня – это сделать все, возможное и невозможное, для того, чтобы освободить Украину и освободить Тимошенко. Віктор Янукович тим часом опікувався політикою зовнішньою. Наступного дня після зустрічі з європейськими лідерами його вже вітали у Москві на ювілейному саміті СНД. Опісля – зустріч з президентом Росії. Найактуальніше питання – ціна російського газу для України. Дмитро Медведєв в оцінках був як ніколи обережним і перевів стрілки на прем'єр-міністра. Володимир Путін зустрівся зі своїм візаві вже вночі. Однак спільного рішення не знайшли і поки що ціна залишиться незмінною. Продовження переговорів відбудеться вже в новому році.
Газові перемовини президент прокоментував на підсумковій прес-конференції року. Наш національний інтерес в зниженні ціни на газ до рівня європейського. Тобто нам нужна ціна європейська, справедлива. Ми вважаємо, що ціна на Україні не повинна бути вищою за 250 доларів. За 2.5 години президент відповів на 15 запитань українських та закордонних ЗМІ. Найпопулярніші теми, крім газу, акції протесту, боротьба з корупцією і, зрозуміло, справа Тимошенко. Я не проти того, щоб Тимошенко була звільнена при певних умовах, які передбачені українськими законами. Більш того, я хотів би, щоб ця справа якомога скоріше була завершена. Я зацікавлений більш ніж хто. Бажаю того, щоб це так сталося. З приводу акції протесту президент сказав, що він розуміє людей, які виходять на вулицю. Але з іншого боку до них примазуються різного штибу аферисти. Коли люди виходять з різними протестними акціями, це не випадково. Тобто до цього їх змушують ті прорахунки, які є на різних рівнях. Робити будь-які експерименти над людьми не можна. Ми повинні все передбачати, але ми повинні і розуміти, що у нас є, як кажуть, старий чемодан, який ми тягнемо за собою. Тобто сотні популістських рішень і законів, яких понаприймали перед різними виборами. Тому з пільгами буде все ж наведено лад. А соціальні стандарти наступного року однозначно зростатимуть. Відповів президент і на запитання про кадрові зміни в уряді. Вони будуть, але не зараз, а коли прийде час. Треба дати шанс чиновникам на друге дихання на важкій дистанції. Олександр Візгін, «Факти тижня».